Українці тепер можуть зробити щеплення проти грипу в аптеках. Міністерство охорони здоров'я зобов'язало всі аптеки, що беруть участь у проєкті, отримати ліцензію, відвести спеціальне приміщення і зону для очікування для вакцинування. Щоб робити ін'єкції, фармацевти проходять спеціальне навчання. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, це допоможе збільшити охоплення вакцинацією і знизить навантаження на лікарні, що особливо важливо в умовах війни. Які щеплення можна зараз ще зробити та який рівень захворюваності в Україні? Про це розпитаю Олександра Заїку, керівника Національної програми імунізації МОЗ України. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас і бажаю міцного здоров'я всім і всім українцям. Навзаєм. І одразу кажіть нам, який рівень захворюваності на грип нині? Ну, давайте згадаємо про те, що традиційно кожен рік з жовтня по травень ми маємо епідсезон зростання захворюваності в цей період на вірусні респіраторні гострі інфекції, в тому числі на грип, в тому числі на ковід. Понад 100 тисяч українців щотижня приблизно саме зараз хворіють на гострі респіраторні інфекції, в тому числі і на грип. Є, на жаль, і тяжкі випадки цих захворювань з ускладненнями, які потребують госпіталізації та додаткового лікування. Ми знаємо, що це додаткове навантаження на лікувальну мережу, тому саме зараз ми продовжуємо говорити про необхідність вакцинації і від грипу, і від ковіду. Тих інфекцій, яких можна запобігти шляхом вакцинації, це робити не пізно. Звичайно, краще це зробити на початку епідсезону, але варто це робити зараз, аби запобігти тяжким наслідкам. Ми говоримо, по першу чергу, про людей з груп ризику. Це люди старше 60 років, це діти віком до 5 років, це ті українці, які мають супутні хронічні захворювання. Саме ці групи є вразливими до тяжких наслідків грипу. Тому краще вакцинуватися, захиститися, а робити це можна протягом всього епідсезону. Можна це робити зараз, краще це зробити раніше, звичайно. А чи можливо захворіти на грип чи іншу інфекційну хворобу, проти якої вакцинуєшся, одразу після щеплення? Тобто, який час потрібен організму, щоб виробити імунітет? І як ви радите в цей час поводитися, поберегти себе, що вживати? Що не вживати? Так, тому ми і говоримо, коли ми говоримо про вакцинацію сезону, ми кажемо це робити краще на початку епідсезону. Чому? Тому що, як правило, декілька днів, звичайно, а як правило, це і тиждень, можливо, і 10 днів, і до 2 тижнів, необхідно організму для того, аби напрацювати, генерувати ту кількість антитіл захисних, які будуть захищати нас від грипу. У кожного це по-різному, в середньому це 10-14 днів. На той час, поки напрацюються захисні антитіла. Але необхідний рівень, який вже може бути доступний в організмі, він може спрацювати і захистити від тяжких наслідків, власне. І все ж таки поради, які побутові можете дати, як себе в цей час інкубаційний, так би мовити, 10 цих днів, 2 тижні вести? Ну, дивіться, інкубаційний період не завжди можна виявити захворювання. Коли вірус потрапив, він розмножується в організмі, не завжди є клінічні прояви. Коли є вже клінічні прояви, звичайно, ми вживаємо всі необхідні правила, ті, які і при гострих респіраторних вірусних інфекціях. Це захворів, сиди вдома. Це перше золоте правило. Якщо ви виявили в себе інфекцію, ви захворіли, у вас підвищення температури, прояви респіраторної інфекції, звичайно, залишитися вдома, повідомте про це сімейного лікаря. Не потрібно перебувати в транспорті і розповсюджувати цю інфекцію або ж виходити на своє робоче місце. Краще застерегтися і залишитися вдома та вживати відповідних тих рекомендацій, які вам скаже лікар. А щодо статистики, от чи є зростання зараз, наприклад, або все ж таки влітку більше було на початку осені тих, хто виявляв бажання вакцинуватися проти грипу? Традиційно, звичайно, в осінньо-зимовий період, як і зростає кількість захворівших на гострі респіраторні вірусні інфекції, ті, які звернулися за медичною допомогою, так пропорційно ми і відмічаємо кількість тих бажаючих, які готові щепитися. Приблизно цифра, якщо порівнювати попередні тижні, є вдвічі більшою. Тобто українці свідомо йдуть за вакцинацією, вони звертаються до своїх сімейних лікарів. І зараз, якщо ви згадали на початку сюжету доступність вакцин в аптеці, українці звертаються до аптек і отримують цю послугу. Також можна звернутися
до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар порадить, у який спосіб це зробити краще, зручніше і швидше. Але традиційно з зростанням захворюваності і збільшується кількість вакцинованих. Але коли ми подивимося на кількість доступних вакцин, то за тими даними, що в мене є, тими що даними, що нам дає Державна служба з лікарських засобів, понад 300 тисяч, перепрошую, доз вакцини проти грипу як корейського виробництва, так і французького є доступними для українців. Вони є в продажу. Їх потрібно робити ці щеплення якомога швидше. А чи розглядали варіант з державним фінансуванням щеплення проти грипу? Ну, насправді питання введення вакцини проти грипу до обов'язкових щеплень до календаря, воно є дискусійним, воно обговорюється і воно залежить пропорційно і прямо залежить від того, наскільки високі рівні охоплення традиційними обов'язковими календарними щепленнями є в тій чи іншій країні. Зараз ми спостерігаємо про те, що за останні роки рівень такими охоплення цими традиційними і обов'язковими щепленнями він зростає. Ми можемо говорити про введення нових вакцин в календар. Але що ж це будуть за вакцини? Це вже будуть нам говорити і Національна технічна група експертів з імунопрофілактики, і ми будемо приймати такі рішення, запроваджувати нові ті вакцини, користуючись звичайно науковими даними, доказовою медициною. Питання вакцинації і введення як обов'язкової також розглядається. І я сподіваюся, що, можливо, також ця вакцинація від грипу і з'явиться як обов'язково в календарі. Зараз вона, на жаль, не є обов'язковою, вона є рекомендованою, але є вакцини доступні для українців, можна їх придбати за власний кошт, можна також вакцинуватися у своїх сімейних лікарів кожен з українців. Хочу уточнити, якщо це буде обов'язкова вакцинація, тоді це буде за рахунок держави, чи все ж таки покладатиме ця фінансова сторона на українців? Ну, відповідно до законодавства, всі обов'язкові щеплення, які входять до календаря, вони закуповуються за державний кошт. Зараз ми говоримо про такі обов'язкові, які є в календарі. Це і дифтерія, і правець, і кір, і паротит, кашлюк, і протигепатиту щеплення є обов'язковими. Вони закуповуються за державний кошт. Деякі вакцини за необхідності ми постачаємо в рамках гуманітарної допомоги. Вони також є безкоштовними для українців. Зокрема, вакцина від коронавірусної інфекції від COVID-19 також безкоштовна для українців є саме зараз. І ми плануємо, що вона і залишатиметься безкоштовною і на наступний рік. Тобто всі обов'язкові, вони є безкоштовними для українців, як сама вакцина, так і послуга. І щеплення проти коронавірусу, про яке ви згадували на початку розмови, яка ситуація зараз із імунізацією проти цього захворювання? Охочі люди йдуть на вакцинацію? Ну, по-перше, тут слід нам сказати про те, що ми продовжуємо, Міністерство охорони здоров'я продовжує співпрацю з глобальним альянсом по вакцинам, це є ГАВІ. В рамках цієї співпраці ми вже отримали підтвердження про надходження понад 180 тисяч доз цієї вакцини для дорослих вже цього року. Також понад 15 тисяч доз для дітей також вже надходять в Україну. І на весь наступний рік ми вже отримали підтвердження про постачання цих вакцин для українців. Ці вакцини проти COVID-19 залишатимуться для українців безкоштовними, вони будуть в необхідній кількості доступними для українців. Але я би хотів сказати про те, що в першу чергу слід звернути увагу, що вакцинуватися потрібно людям з груп ризику. Це українці старші 60 років, це люди, які мають хронічні захворювання. Обов'язково мають звернути на це увагу та вакцинуватися. Те, що ми бачимо зараз по статистичним даним, кількість щеплень від ковід також зростає, але вона доволі невелика і коливається в межах 10-15 тисяч на місяць. Це доволі низькі цифри, але вони можуть бути вищими, враховуючи доступність вакцин та необхідність вакцинуватися саме тим українцям з груп ризику. Пане Олександре, дякую за розмову, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Олександр Заїка, керівник національної програми імунізації МОЗ України.